вітання. Час кременчуцьких новин на Алтаві. Мерія звітує про розвиток медичної галузі. Читаючи бульвар у Кременчуці, про все це та багато іншого вже за мить. Цього року для лікарняних закладів міста на проведення основних видів медичних обстежень з міського бюджету були виділені цільові кошти. Це дозволило проводити першочергову групу аналізів абсолютно безкоштовно. Як це впроваджувалося на практиці, вивчала Олександра Демиденко. У першій поліклініці міста щоденно безкоштовно обстежується в середньому від 30 до 50 осіб. Лікарі не приховують, раніше за відсутності фінансування впроваджувались благодійні внески, щоб мати можливість закупати реактиви для аналізів крові і плівку для рентген-обстежень. Цьогоріч мають на це цільові кошти з міського бюджету. Це дало нам змогу проводити безкоштовно клініко-лабораторні дослідження, це загальний аналіз крові, сечі, кали, біохімічні обстеження, а також електрокардіографія і рентгенографія. Пацієнт отримує від лікаря направлення і талон, де вказується день проведення обстеження. Це необхідно для того, щоб чітко відрегулювати поток пацієнтів і навантаження щоденне на лаборанта. Тож, маючи направлення від лікаря, пацієнти безкоштовно проходять медичне обстеження. Дуже задоволений. Якісь гроші платили? Ні, я ніякі гроші не платив. Дуже чудово. Обслуговування, дякують, все. Є й такі категорії населення, які можуть обстежуватись без талону від лікаря. Щоденно без талонів проходять обстеження такі категорії населення. Перш за все, це пільгові категорії населення, інваліди, учасники Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, інваліди по захворюванню, а також призивники та інші категорії за направленням із міського воєнкомату, хворі, які лікуються в денному стаціонарі, робітники підприємств, учні, студенти навчальних закладів, які проходять профілактичні огляди. Продовжуємо наш випуск. На черзі рубрика «Мерія звітує». Гість в студії – виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу. Доброго дня. Теми попереднього сюжету нам стало зрозуміло, що сьогодні мова піде про медичну галузь нашого міста, її проблеми та перспективи. Тож скажіть, будь ласка, як живе медицина у Кременчуці сьогодні? По розрахункам, які ми пропонували Мінфіну минулого року, на цей рік було заплановано 230 мільйонів, але держава, на жаль, виділила нам тільки 130 мільйонів, тому звичайно, що розрив дуже великий і сума недофінансування для міста Кременчука значна. Але за останні роки ми додатково виділяли за рахунок місцевого бюджету додаткові кошти. Так, на цей рік виділено 18 мільйонів. Але загалом відсоток фінансування цього року від потреби медичної галузі складає близько 60%. Тому цього недостатньо, і ці кошти переважно використовуються на заробітну плату, на відрахування заробітної плати, на оплату енергоносіїв, медикаменти, харчування і на виконання тих мінімальних потреб, які ми і програм, які ми планували цього року. Скажіть, будь ласка, чи впроваджувалися останнім часом якісь нові різноманітні програми в галузі охорони здоров'я? В цьому році ми запровадили програму по гарантованому забезпеченню бюджетними коштами мінімального обстеження за первичним направленням лікарів первинної ланки. На ці кошти проводяться безкоштовно обстеження ЕКГ, флюорографія та елементарні лабораторні дослідження. Інші програми – це боротьба з артеріальною гіпертензією, це державна програма, яка підтверджена державними коштами. Послугами цієї програми скористувалися на сьогоднішній день близько 9 тисяч кременчужан. З 1 вересня буде працювати програма по боротьбі з гепатитами. Б і С на ці цілі теж виділені декілька десятків тисяч гривень. Також 80 тисяч виділено коштів на обстеження вагітних жінок. Ну, є інші програми, які були раніше, вони теж фінансуються. І недофінансування було і
вже багато років, на жаль. Але ми цього року намагалися зробити так, щоб кременчужани розуміли, на що саме використовується той мінімум коштів, який ми виділяємо. Якщо це медикаменти, то які? Якщо це обстеження, то які? Я думаю, що це справедливо, коли людина знає, на що вона може розраховувати. Ми всі добре знаємо, що міський голова Олег Бабаєв досить багато уваги приділяв забезпеченню належних умов пацієнтам та медичним працівникам. Саме мова тут йде про оснащення їх медичним обладнанням. Скажіть, будь ласка, що вже зроблено у цьому напрямку і що ще планується зробити? В цьому році за бюджетні кошти ми придбали сучасний цифровий флюорограф, дуже якісний, який коштує 560 тисяч. Зараз він уже знаходиться в Кременчуці, закінчуються ремонтні роботи в першій поліклініці на вулиці Бутиріна. Уже в вересні, в жовтні надійдуть медичне обладнання в першу міську лікарню, другу, четверту, в третю міську лікарню десь на суму близько 1,5 мільйона гривень. Ці гроші в нас є, вони заплановані, тендери проведені, там, де вони потрібні, всі механізми пройдені, і це обладнання восени буде вже працювати на кременчужан в місті. Обладнання, яке закуплене в цьому році, треба сказати, що це і кошти використані не тільки бюджетні, але і кошти спонсорів, меценатів. Наприклад, центрифуга для відділення трансфузіології пологового будинку. В першій міській лікарні встановлений найсучасніший апарат МРТ. Близько 100 кременчужан на цих двох апаратах безкоштовно щомісяця проходять обстеження. Що ще можна сказати, то це відкриття в цьому році відбулося відділення ангіографії на базі кардіології 3-ї міської лікарні. Там теж за домовленістю з інвестором на сьогоднішній день проведено вже 56 операцій і декілька операцій проведено теж безкоштовно. Ну і саме головне, що тепер кременчужани мають змогу отримувати ці послуги, не виїжджаючи до Харкова, Дніпропетровська чи Києва. Все це є в нашому Кременчуці, і ми й надалі будемо співпрацювати з інвесторами, щоб вкладали кошти в медичну галузь саме в нашому місті. Дякую. Віктор Васильович, скажіть, будь ласка, які проблеми медичної галузі міста Кременчука вас турбують сьогодні найбільше? На жаль, відбулася інфляція і коригувалися заробітні плати в зв'язку з інфляційними процесами. І нам на компенсацію потрібно близько 3 мільйонів. Ці кошти не заплановані були державним бюджетом. І, на жаль, зараз головні лікарі змушені застосовувати способи і міри економії, рахувати ці кошти, може когось ненадовго відправляти відпустки. Шукаємо вихід з цієї ситуації, звертаємося до уряду, до обласної ради, щоб допомогли нам вирішити це питання. Але ми будемо працювати, хочу, щоб всі були заспокоєні, що заробітні плати будуть виплачуватись вчасно і всі будуть з теплом, з гарячою водою, все буде нормально до кінця року. Розкажіть нам про плани міської влади щодо розвитку галузі медичної у Кременчуці. Ми до кінця цього року плануємо закінчити і відкрите відділення педіатричне в дитячій міській лікарні. Є дуже великий проєкт, який на сьогоднішній день коштує 7,5 мільйонів. Це повна реконструкція і добудова кардіореанімації на базі 3-ї міської лікарні. Цей проєкт дуже важливий. Ми його обов'язково наступного року виконаємо. Частково закупимо сьогодні на виділені кошти медичне обладнання. Воно вже буде використовуватись. А всі основні ремонтні роботи ми проведемо наступного року. Є також проєкт, який, на жаль, не здійснений на сьогоднішній день. Це відкриття хоспісу на базі 2-ї міської лікарні. Цей проєкт коштує 3 мільйони. Слідуючі проєкти – це ремонт, реконструкція хірургічного відділення 2-ї міської лікарні, реконструкція, ремонт приймального відділення і реанімації 1-ї міської лікарні. На всі ці об'єкти є проєктні проєкти. Дай Бог, закінчиться війна, буде стабільна ситуація на Україні. Обов'язково ми найближчим часом почнемо здійснювати ці проєкти і закінчимо їх наступного року.
Сьогодні наші кореспонденти завітали у приймальню народного депутата, аби перевірити, чи справді вона так гарно працює, як кажуть. Що з цього вийшло, далі у сюжеті. У коридорі приймальні справжня жива черга. Ми поцікавились, чому люди тут і чи дійсно їм допомагають. Получив пенсію, ні, 400 рублів. Ну, я став ходити кругом, нічого не мог добитися. Обратився до Людмили Константиновна. Ну, оказалось, все, результат хороший. Мне за последний месяц не выплатили заработную плату. Сейчас мне юрист помогает, юридическую помощь оказывает. Очень я довольна. Меня встретили, можно сказать, я даже не знаю, настолько радушно. Вначале меня приняла вот женщина, которая сидит в самой приемной. Потом вот эти просто великолепные люди, юрист, я... Очень благодарна. Постає питання, скільки ж людей приходить щодня. Гортаємо книгу прийому. Станом на 2 години вже 6 записів. Порядка 10-12 чоловік в день. Я не знаю, много це чи мало, але є люди і в телефонному режимі ми з ними спілкуємося. А вот этот, тех людей, которые звонят нам по телефону, мы же их в учет не ставим. А в основном, конечно, приходят люди и с легкими проблемами, и со сложными проблемами. И наша задача – выслушать каждого и помочь. Ми працюємо на результат. Питання розглядаються різноманітні, але у зв'язку з останніми подіями на сході країни вони розділилися навпіл – громадські та військові. Для останніх і спеціальний кабінет виділили. Люди йдуть тепер не тільки за допомогою, але і з нею. Раніше ми показували, яку активну участь приймають кременчужани у допомозі військовим. Повертаємось до прийому. З якими ж справами найчастіше приходять громадяни до приймальні? Дуже величезний спектр роботи у нас – це і сімейні питання, це і житлові питання, і комунальні питання, дуже велика кількість роботи. Ми намагаємося кожному допомогти ефективно, якісно, звертаємося до різних інстанцій, державних установ із депутатськими зверненнями щодо вирішення різного роду питання. Нам стало цікаво, яку роль у гарно організованій команді грає Юрій Шаповалов. Після кожного обращення в кінці дня Юрій Анатолійович запрошує у нас, скільки було прийнято людей, яка допомога була оказана, що ми можемо зробити, що ми вже зробили. Ми стараємося йому максимально передати цю інформацію. Ну, він, в принципі, як такий... Очень серьезный руководитель, не оставляет нам особо свободного времени и расслабиться в течение рабочего дня. Тож підсумовуємо. У приймальні народного обранця дійсно допомагають людям і ділом, і словом. Кожний випадок розглядається окремо і під особистим контролем Юрія Шаповалова. Якщо у вас є питання, вам здається, що ніхто не в змозі допомогти, зверніться до народної приймальні Юрія Шаповалова. Можливо, саме тут вирішать ваше питання. Наприкінці вересня Кременчук відзначатиме День міста. Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання штабу, на якому обговорювали основні організаційні питання. Проводив засідання штабу виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Подробиці у наступному матеріалі. Улюблене свято усіх кременчужан – День міста відбудеться, незважаючи на складну економічну і політичну ситуацію в країні. Святкуватимемо без розмаху і фейерверків, але організатори обіцяють – буде цікаво усім. Святкуванню міста передуватиме Міжнародний день миру, який визначається 21 вересня. На фоні подій на сході України тема миру дуже актуальна. У Кременчуці планується відзначити цей день ходою та міжнародним фольклорним фестивалем. Безпосередньо за тиждень до визволення Кременчука старт святкуванню дадуть райони міста. Відбудуться скорботні мітинги, покладання квітів до братських могил та меморіалів, пройдуть зустрічі з ветеранським активом та визволителями Кременчука. Звичайно, незважаючи на той стан в державі, який є, і на ті події, які відбуваються, але наше завдання на сьогоднішній день – зробити так, щоб ніхто із ветеранів Великої вітчизняної війни, який приймав участь у визволенні Кременчука і в бойових діях, і всіх інших діях, не був забутий. Також Віктор Калашник акцентував увагу присутніх на необхідності вшанування героїв нашого часу. Треба буде і сім'ї запросити, і крім тих всіх заходів, які передбачені державою і нами, там і виділення коштів і так далі, обов'язково треба зробити це, щоб було це в плані, щоб звучали ці фамілії і прізвища, і щоб ми вшанували і пам'ять тих героїв, які три загинули
на жаль, з міста Кременчука, які ми поховали, і є у нас поранені теж, і є, які нагороди отримали там. Будь ласка, щоб ви на це не забули зробити. Організатори заходу зробили святкування різноманітним і цікавим. Тож на кременчужан очікує насичена програма. Зокрема, серед заходів – благодійний пробіг із вірою у серці, розважальна програма «Бебі-фест», велопробіг, виставка голубів, працюватиме містечко майстрів і завершить все святкова концертна програма. Вперше у Кременчуці відбулося інтерактивне вуличне свято «Читаючий бульвар». Організаторами історико-культурного заходу виступили працівники бібліотечної системи міста та Кременчуцького краєзнавчого музею. Під час акції влучно відтворили атмосферу Кременчука початку ХХ століття за допомогою вишуканих суконь, старих фото та класичної музики. Усі бажаючі долучитися до гри «Щасливий прогноз» отримали книгу у подарунок, малювали картини та почули цікаві факти з історії нашого міста. Все це зараз можна побачити у наступному матеріалі без коментарів. Кременчуцкая газета, которая выходила в конце 19-го, начале 20 века, это была газета «Кременчуцкий бульвар», где были самые лучшие, самые первые новости всего города Кременчуга. Що ми мали так за мету, це, мабуть, просто привернення уваги до бібліотеки, до культурних подій в нашому місті. Розказуємо про сучасні послуги, пропонуємо зайти записатися в бібліотеку, ходити в бібліотеку. Колеги роздають побажання, дівчатка просто квіти. Я сьогодні юна цвіточниця, яка роздарює всім цвіти, і я дарю теж і вам. Спасибо. У нас здесь представлена выставка нашего Кременчуцкого краеведческого музея. Кременчужан, прекрасные черты, появятся и растворятся снова. То есть эта выставка посвящена нашим кременчужанам, которые жили в конце 19-го, начале 20 века. Помимо фотографии, музей решил представить также и одежду из наших фондов. Это, я думаю, что будет очень интересно посмотреть нашим кременчужанам, во что же действительно одевались кременчужане тех времен. Я сегодня рисую наш стародавний город 20-х веков, стародавних дам, девушек, какие у них наряды красивые. Даруют все книжки, даруемо. Ви бачите, на них є такі лейбли, на яких написано «Я люблю бібліотеку». Ми думаємо, що всі будуть любити бібліотеку. А яку б ви мені порекомендували? Можна щось із класики. Люблю класику. Будь ласка. Це хто у нас? Тургенів. Дуже задоволена. Вдячна за захід, який проводить бібліотека. Дорослий, так? Да? Сучасний девайс, електронна книга, в мене вже є. Втім, втриматися, щоб не взяти собі в подарунок звичайну книжку, я не змогла. Джек Лондон. «Серця трьох». Із задоволенням прочитаю. Перед вами фото земської лікарні, яке було в нашому місті, побудовано в 1804 році. Близько 30 років у цій лікарні працював відомий лікар Оксентій Трохимович Богаєвський, який вивів лікарню Кременчуцьку, Земську, у ряд найкращих лікарень Лівобережної України. Це шарманка побажань. Ви можете витягнути собі щасливий квиточок з якимось побажанням. Я думала, вам гроші треба давати. А ми знаходимось тут, щоб нести свій вклад в цей світ, а інакше навіщо ми тут? Випробую свою долю і я. Це віртуальний поцілунок. Прикласти до серця, повторити ще раз. Далі інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме 12-14 градусів, вдень до 27 із позначкою плюс. Звертаю вашу увагу на те, що завтра на Полтавщині оголошено надзвичайний пожежний стан. І це була остання інформація на сьогодні. Чекаємо ваших дзвінків за номером телефону 78 08 18. І пам'ятайте, коли людина перестає читати, вона перестає мислити.